Це звичайний гріх, це звичайне відхилення людської психології, це звичайне бажання задовільнити власну хіть. Коли людина без моральних цінностей, без того всього буде досягати вершин, вона завдяки своїм знанням і вмінням може наробити дуже багато біди. Хтось постійно кається в тому, що багато їсть, хтось кається, що не може нічого зробити з алкоголізмом, в когось проблема з наркоманією, в когось проблема з ігроманією, в когось проблема з заздрістю, в когось проблема з агресією, в когось проблема в тому, що він не може обоздати свою плоть. Мені хотілося, щоб наша меншість не забирала права в більшості теж висловлювати сміливо свою позицію. І не називали це обов'язково відразу приниженням чи позбавленням когось прав. Ми нікого ніякого права не позбавляємо. Вітаю, шановні телеглядачі. В ефірі чергова програма циклу «Духовна абетка» на 12-му каналі. І в студії у нас в гостях архімандрит Костянтин Марченко, намісник Жидичинського монастиря. Вітаю, отче, в студії. Вітаю, Юр. Слава Ісусу Христу. Слава навіки. Сьогоднішня тема виникла, зізнаюся, спонтанно під час однієї з розмов з отцем Костянтином. Почали цю розмову, власне, поза ефіром, і ви вирішили перенести її в ефір, аби тему, яка зараз стала надбанням громадськості, скажімо так, обговорити з точки зору християнства, з точки зору позиції церкви і так далі. Говоримо сьогодні про тему рівності, про тему, яка останнім часом присутня в нас в інформаційному полі, та чому останнім часом, власне. Але для міста Луцька вона має цікаве продовження в тому, що, власне, я системи самої не сказав, та? Тема ЛГБТ і їх права на, їх прав на рівність. Так званих секс-меншинств, якщо казати старою термінологією. Недавно в нас в Луцьку рекламна агенція «Партизан» вивісила на своєму фасаді знак райдуги, що, власне, є символом ЛГБТ-спільноти. Написали слово «рівність», і це викликало жваве обговорення, подекуди агресивне обговорення в суспільстві. Частина мешканців, частина обранців громади засудила цей вчинок, інші стали на захист такого вчинку, сказали, що рівність – це добре. Одним словом, будемо сьогодні про це говорити, власне, де закінчується рівність і починається гріх. І взагалі, як християнину ставитися до цієї проблеми? Отже, перше питання, власне, про це і є. Як, на вашу думку, це є, про це говорять, як християнину, на вашу думку, до цього ставитися потрібно? Ну, ставитись потрібно спокійно, реагувати спокійно, тому що, коли ми говоримо про це явище, ми свідомі того, що це не є нова якась проблематика. Про ці речі говорилося і в Старому Заповіті, тобто це багато тисяч років тому назад. Ці речі існують і сьогодні, в тій чи іншій мірі. І ми знаємо, що ці речі будуть і завтра. І не питання в тому, тому що ну, так вже склалося. В житті людському є присутній гріх, є якісь присутні ті чи інші речі. Наша з вами, мені здається, розмова да, і позиція повинна виформуватися навколо того, ну, що нам всім робити. Змиритися з тим, що воно є. Змиритися і впустити його до себе в життя, в свою оселю. Сказати, що це норма. Чи все-таки, розуміючи, що це все є, речі називати своїми іменами. Біле – білим, чорне – чорне. А назвіть речі своїми іменами. Що це? Це звичайний гріх, це звичайне відхилення
людської психології. Це звичайне бажання задовільнити власну хіть і абсолютна відсутність праці над собою. І це, якщо так дуже просто сказати. Звичайно, що ми треба розглядати кожну людину, і кожна людина індивід. І, ну, про це можна багато говорити, але якщо назвати просто, це є гріх. Тобто для нас християн... Один так, з гріхів. Один так? з гріхів, так. Ну, тобто, і це не є там просто там моя особиста позиція, моє особисте переконання. Я завжди кажу, знаєте, от дуже важливим в житті будь-якого суспільства повинна бути якась шкала, система координат цінностей, яка і визначає, так, що таке добре, що таке погано. От для нас, умовно, там християн, мусульман, юдеїв, таким мірилом, що таке біле, що таке чорне, є священне писання. Тобто це свого роду наша конституція, яка допомагає нам чітко сфокусуватися, щоб ми не забігли направо-наліво. І, власне, сучасне суспільство, от чому, да, дуже опонує себе будь-якій релігії. Тому що, що криється в цій опозиції? Якщо ми заберемо умовно сьогодні священне писання з нашого життя, будь-якого суспільства, нашого, мусульманського, юдейського, тоді в мене виникає наступне питання. А що тоді в такого суспільства є мірилом істини? Мені зупонують права людини. Я тоді задам наступне запитання. А хто визначає ці права людини і навколо чого ці права людини визначаються? Якщо немає ніякої системи координат, якщо немає ніякої системи цінностей, що визначає ці права людини? Той каже, мені подобається це, і я вважаю, що я маю на це право. Інший каже, мені подобається це, і я маю на це право. Третій скаже, що йому подобається це. Завтра вони посперечаються між собою, не маючи оцієї системи координат, оцієї системи цінностей. І хто переможе? Переможе груба сила. Той, хто за допомогою грубої сили доведе, що його цінності більш цінніші за твої. Ну чому? Є, я зараз взагалі я спробую бути таким поміркованим опонентом, аби розмова була цікавіша. Вам скажуть інше, системою координат чи тим, на чому має ґрунтуватися оця система, є закони, прийняті в країні, є законотворці, яких вибирають люди, які ці закони пишуть і по цих законах живуть. Юридичні закони. У нас, ну, типу, світська держава, відповідно, і світські закони. Ну, власне, але я ж про це й кажу. Хто пише ці закони? Люди, яким все суспільство, весь народ довірив право ці закони писати. На що опираються ці люди? На які цінності ці люди опираються? Знаєте, отут я дуже важливо, я от, коли йшов на цю передачу, ми так подискутували напередодні, і це добре, я вважаю, знаєте, Святе Письмо говорить, не треба боятися будь-якої дискусії, тому що в дискусії насправді народжується істина, і це нормально, коли люди висловлюють свої думки. Але я просто хочу на чому закцентувати. Знаєте, я коли йшов на цю передачу, я собі хотів, щоб ми зразу з вами задали от, такий чіткий вектор. До кого ми будемо умовно говорити, так? Враховуючи формат передачі, ми, звичайно ж, говоримо до віруючих людей, так? Так само я хотів би говорити умовно до людей, які люблять цю країну, патріотично налаштовані. Ну і люди, які не сповідують наших цінностей, не є прихильниками будь-якої конфесії, так? Тут все зрозуміло, тобто вони абсолютно мають право цілком з нами не погоджуватись, так? Так. Чому ми маємо право говорити доволі чітко свою позицію? От я підготував, не полінувався і знайшов дуже важливе і дуже ґрунтовне дослідження Центру Розумкова всеукраїнського формату, яке було проведено в 2023 році. І ви ж розумієте, про що ми сьогодні говоримо, так? Ми говоримо про те, що сьогодні в нашій країні називає себе віруючими людьми, а це означає, що для віруючих людей, неважливо від конфесійної приналежності, оця книга є надважливою, називає 84% людьми, які відверто... Точніше, саме християнські конфесії. Саме християнські конфесії.
людьми невіруючими називає себе 0,2%, і активними атеїстами, які пропагують ідеї атеїзму, 0,8%. Разом з невіруючими їх 1%. Тобто в мене виникає наступне питання. Ми маємо право говорити сьогодні в країні, в якій 84% називає себе віруючими людьми, що люди, ми можемо з вами дискутувати про будь-які речі в нашому суспільстві. Але я як священник нагадую, дивіться, в нас є наша Конституція. А про що говорить ця Конституція? А ця Конституція говорить чітко і недвозначно. Оце те, що ми назвали дуже гарним і правильним словом «рівність», це гріх. Тому що церква, якщо говорити про класичне поняття рівності, так? Церква не виступає проти рівності. Ну, от візьмімо умовно там сімейне насильство, так? Ви покажете хоч одну віруючу, свідомо віруючу людину, яка виступає за сімейне насильство? Ніколи в житті. Християнська спільнота точно так само каже, що чоловік і жінка мають рівні права. Однозначно вони мають рівні права. Просто ж інше питання, що вони мають інші функціональні можливості і покликання. Тому що чоловік ніколи не може народити дитини, так? Ну, банально. Тобто, жінка має своє покликання в суспільному житті, чоловік має своє покликання. Ну, бо, знаєте, нас все так якось половинчато і з такими дуже багатьма відтінками. Тут ми будемо говорити про рівність. Люби, кохай, права не віддавай, да, як нас в Києві на прайді кричали. І водночас, коли сьогодні, мені навіть страшно про це подумати, щоб хтось би в наш інфопростір закинув цю дискусію, що давайте тоді всі підлягають обов'язковій мобілізації, чоловіки і жінки. Особисто я розцінив би це як, як замах на нашу державність і як на якусь чергову спробу якогось геноциду. Тому що якщо жінок вже будуть змушувати йти на війну, на моє глибоке переконання – це буде крах нашої державності. Але якщо говорити про рівність в класичному тому розумінні, як хочуть подати, ну то так виходить. Тобто в нас якісь завжди, знаєте, напівтони, в нас от так, ми ніби про рівність, але тільки про це. А можна, от ви кілька разів посилалися на Святе Письмо, так. А ми можемо процитувати, так, власне, будь ласка. Місце в Біблії, де сказано про ці речі? Дивіться, давайте почнемо за порядком. Почнемо з книги «Буття». З умовного, так як люди описали, натхнені Духом Святим, творення людини. Так? В противагу от сучасній Вікіпедії, яка там визначає, там, що є сьогодні 46, від 46 до 78 гендерів, як себе люди ідентифікують, ми читаємо в книзі «Буття». Насправді все дуже просто. «І сказав Бог: сотворімо людину за образом нашим і за подобою нашою, і нехай вона володарює вона над рибами морськими і над птахами небесними, і над худобою, над усією землею, і над усіма плазунами, що повзують на землі. І сотворив Бог людину за образом своїм, за подобою своєю, чоловіка і жінку створив їх». Два гендери. З приводу вже наших тих всіх розмов про рівність і прав на вияв своєї сексуальності і так далі. Якщо ми сьогодні говоримо до віруючих людей, я цим віруючим людям читаю наступний уривок із Святого Писання. Це книга Левит, 18 розділ, теж написано, як на мене, доволі однозначно. «Я Господь. Не лягай з чоловіком, як з жінкою. Це мерзенність. І ні з якою худобою не лягай, щоб вилилася сім'я і осквернитися від нього. І жінка не повинна ставати перед худобою для злучення з нею. Це мерзенно. Це гидота в очах моїх, каже Господь». Тобто в Біблії, вибачте за подробиці, лягати з своєю ж статтю і лягати з худобою урівнено. Звичайно. Це гріх одного. В принципі, так як і в сучасному суспільстві урівнено. Це один із виявів гендерів.
Хтось себе ототожнює, що йому так добре, хтось так добре. Але ми маємо священне писання, яке чітко і недвозначно говорить, що це мерзота перед Богом. Що це звичайне розпалення людської плоті. Що людина настільки десь не впорядкувала свого життя, не навела в ньому лад, віддалася своїм пристрасним бажанням і живе як хоче, і просто намагається це в якийсь спосіб вибілити. Показати, що це нормально. Але, знаєте, це мені трошечки боляче і інколи соромно, що ми живемо, мені завжди здавалося, в здоровому суспільстві, але коли ми вже хочемо якісь ненормальні речі назвати нормальними, це важко про це говорити. Тренд останніх, напевно, 10 років – це ж рівнятися на Європу. Ви згадали, якраз от ми почали розмову до ефіру, ви згадали про те, що у вас був якийсь цікавий досвід життя саме за кордоном. Так, я рік часу жив і служив в Німеччині, біля Гановера, є таке місто Целлі. Відповідно, їздив по всій Німеччині. І це те, що мене вразило в Гамбурзі. Коли на одній із центральних площ великий кафедральний костел католицький, і на ньому висів великий прапор ЛГБТ-спільнот. Mm-hmm. От такий, як нас от в центрі вивісили. І в нас це була спроба якось задекларувати свою підтримку рівності, тобто така невинна якась акція, як би виглядало. І там я запитався, говорю, а що це, а як це пояснити? А вони кажуть, а в нас тут, ви розумієте, в нас тут такий мікрорайон, що якщо вони завтра цього прапора тут не повісять, їм просто спалять цей костел. Тобто, знаєте, дуже страшно, коли ми своє суспільство заведемо в ситуацію, коли повістку дня про те, як жити, розвиватися цьому суспільству, буде диктувати агресивна меншість. Я хочу наголошувати ще раз і ще раз. Ми, як християни, зрештою, як люди, цивілізовані люди, ми не повинні когось принижувати. І кожна людина, в принципі, вправі жити так, як їй хочеться, сповідувати те, що їй хочеться. Зараз мова не про це. Ми живемо, слава Богу, у вільній країні. І, в принципі, якщо ти вважаєш, що ти хочеш про це говорити, говори. Ми сьогодні говоримо, і мене як людину, як українця, як священника, сьогодні по-особливому зачіпає, що ми це хочемо винести в заголовки. Що ми це хочемо винести в якусь таку, знаєте, загальнонаціональну дискусію. От мене це болить. А чому болить? Тому що, ми сьогодні з вами говоримо, я навмисно казав, що я хочу сьогодні звертатися і до віруючих, і до патріотичних людей. Ми сьогодні от говоримо з вами, у нас такий дуже поширений сьогодні меседж. Все російське вбиває, так? Ми кажемо там, не ходіть в російську церкву, не слухайте російських пісень, не купуйте російські товари. Російський солдат прийшов і хоче вбивати українця, так? Воно вбиває. За що ми переживаємо? Що нас, українців, хочуть знищити. Я правильно розумію проблему? Тобто нас, українців, хочуть знищити. Ми, значить, боремося за те, щоб нас не знищили. Що несе з собою всі ці програми по гендерній рівності, по захисту цих всіх ЛГБТ-спільнот? Що воно несе з собою? Ми, давайте будемо чесними, я взяв сьогодні ще й іншу статистику. І вона повинна нас всіх, як на мене, навіть дуже насторожити. Як заявлено в звіті «Світові демографічні перспективи», це в 19-му році ще було дослідження проведено, підготовлено відділом демографічного департаменту секретаріату Організації Об'єднаних Націй. До 2050 року кожна шоста людина буде старше 65 років. Йдеться про те в тому звіті, що Європа старіє. Європа, класична Європа, вимирає. Що робиться в Україні? Прогнози українських демографів невтішні. До 2050 року чисельність населення країни
може скоротитися до 30 мільйонів жителів. Це було до війни. Це не враховані цифри, скільки вже людей сьогодні поїхало з України, скільки людей сьогодні загине в цій війні. Добре, але ж це не можемо ми пов'язувати з проблемою пропаганди ЛГБТ. Це ми можемо пов'язувати напряму, тому що якщо наша країна скаже, що це ок, спільнота ЛГБТ не репродуктивна. Сьогодні цій країні потрібні українці. Сьогодні ця країна покликана створювати такі національні програми, які б заохочували народжувати маленьких українців. І в кількості не менше 3 на одну сім'ю. Можна я вас переб'ю в цьому моменті? Мені здається, що ми такими тезами ставимо, ну, почну з загального. Країна сама по собі існувати не може сьогодні. Тобто так. Країна мусить бути або в одній спільноті, або в іншій. Зараз цей поділ між країнами чи між цивілізаціями в світі стає все чіткішим і чіткішим. Тобто є з одного боку країни, усі Росія, Китай, там, Північна Корея і так далі. І з другого боку це цивілізований світ. Це Європа, це Америка і так далі. Україні потрібно вибирати. Чиї цінності сповідувати, чиї, з ким бути, з ким дружити і з ким бути на, ніби як на одній хвилі, якщо казати загалом. Ну і, власне, названі вами тези про потребу народжувати, про потребу засуджувати гріх ЛГБТ, про, ну, власне, ці дві тези, я на них зупинюся. Це те, про що говорять в Росії. В них рівень засудження ЛГБТ-спільноти винесено в законодавчий рівень. В них потреба народжувати так само декларується всіма, ну, тому що баби і що нарожать должны. Тому що їм потрібно це. А з іншого боку, ми маємо цінності Європи, яка каже, та все добре, всі рівні, живіть як хочете, любіть одне одного і все. Ну, як бути українцям, з ким бути, так? Тобто, от тут дилема, мені здається, важлива. Знаєте, мені завжди так прикро, коли ми говоримо, там, Україна має рівнятися на Росію, там, чи Україна має рівнятися на Європу. Та не рівнятися, а бути в Україна одному таборі. Україна має бути українською, і сьогодні ми живемо в такій ситуації і в такий час, вибачте, ми повинні визначатися, як нам далі жити. Тому що йде сьогодні питання нашого існування. Це перше. Друге, в Україні, звичайно, місце в сім'ї цивілізованих європейських країн. І ми про це говоримо, і це, мені здається, питання не дискусійне. Але мені здається, що бути в сім'ї цивілізованих європейських країн – це бути країною з гідністю. Ну, чомусь Польща, яка вже тривалий час в Європейському Союзі, так? Чому в Польщі президент Дуда не боїться сказати і прирівняти ідеологію ЛГБТ до фашизму? Ну, тобто, тому що їхнє суспільство, їхній суспільний зріз, їхнє виховання, їхня приналежність до їхніх традиційних цінностей – вона лишається на досить високому рівні. І вони знають собі ціну. І мені здається, що сьогодні вже вся остальна Європа навіть трішки побоюється Польщі, тому що Польща сьогодні почувається дуже впевнено і розвивається дуже динамічно. І вони зберігають своє лице. Вони не стидаються того, що вони поляки, вони не стидаються того, що вони католики. Вони не стидаються цього, вони відстоюються навіть в самій Європі. Тобто в самій Європі існує дуже серйозна дискусія. Я більше того скажу, ті самі Німеччині, ті самі Бельгії. Сьогодні вони вже теж починають про це говорити. Чому? Тому що з одного боку наїхало багато біженців з Азії, з іншого боку ця проблема. І я ще раз говорю, в них дуже ярко стоїть сьогодні питання на порядку денному, що в них німці вимирають, бельгійці вимирають. І вони починають про це говорити. Просто що сьогодні вони як там пожинають плоди своєї багаторічної політики до цього.
Європа не Росія, там так все легко не змінюється, дуже просто по указу однієї людини. Тобто Європа сьогодні, про сьогодні весь цей цивілізований світ про це говорить, що Європа сьогодні стала заручником своєї політики. І по відношенню до мігрантів, і по відношенню до інших проблемних викликів. Ще одне питання стосовно цього. Власне, ця дискусія, яка, якщо вона є, ну, в тих випадках, коли вона є, вона часто переходить в площину агресивності, в площину бажання заборонити. Знову ж таки, згаданий на початку нами оцей випадок з прапором райдужним на фасаді агенції «Партизан», він викликав, ну, практично, я би сказав, агресію з боку частини людей. І особливо виділю позицію депутата Луцької міської ради Романа Кравчука. Він доволі так радикально засудив цей вчинок, вплоть до того, що сказав, вибачте, мав би, напевно, віддалі процитувати, але немає під рукою якраз його цитати. Він сказав, що Луцьку не місце такому, лучани проти, і треба зробити все, аби агенція «Партизан». Ні, там було сказано так, що таким агенціям не місце в Луцьку теж. От, власне, агресія, от вон, чи не грає вона на руку, ну, от, власне, цій позиції, що раз є агресія, а не просто бажання пояснити, відповідно, маємо право це відстоювати, маємо право боротися. Як бути з агресією? Як бути, як нам, християнам, пояснювати агресивній частині противників, що такого робити не варто? І чи варто пояснювати? Ні, ну мені здається, що агресія, вона взагалі не притаманна християнству. Вона була в християнській історії, але це завжди були потворні сторінки християнської історії. Да? Хрестові походи, там інквізиція і так далі. Ну, тобто, це власне, весь Старий Завіт, ми зараз говоримо про Новозавітню церкву, і Христос точно цього не вчив агресувати. Більше того, ми знаємо, що Господь любив грішника, він допомагав грішнику, він повертав йому якийсь сенс в житті. Тобто, ну, знаєте, якраз про агресію, ну, очевидно кожному, що вона зайва, і вона, в принципі, нічого нікому не доводить, а навпаки, опонента лише змушує мобілізуватися і відповідати тим самим. Тут, знаєте, питання в іншому навіть. Нам взагалі не треба агресувати до, навіть умовно, до цих спільнот. Нам треба проповідувати в своїх спільнотах і не боятися говорити, що є біле, а що є чорне, і що є гріх, тобто, і чого варто. Вибачте, переб'ю, уточню. Ви вважаєте, якщо, наприклад, я християнин, і я бачу якусь, наприклад, назвемо це словом, пропаганду ЛГБТ в Фейсбуці. От хтось написав, мій знайомий написав, скажімо, що я за рівність, я за і поставив прапор веселковий. Я, як християнин, повинен йому в коментарях написати, ти не правий, тому що? Чи прийти мимо і сказати? Я коли дивився цю вашу дискусію в інтернеті, в мене рука була на телефоні, і я думав, написати чи не написати. Ну, тобто, в мене не було там сумнівів з приводу, що я хотів написати. Мені хотілося написати сумно. Сумно чому? Тому що, коли я дивився, хто підтримував цю ідею, це абсолютно люди, яких я глибоко поважаю, яких я глибоко люблю. Це колишні наші колеги по журналістському цеху. І мені навіть було сумно, тому що я знаю, що ці люди завтра прийдуть у храм, що ці люди завтра будуть іти і просити допомоги в Бога, а сьогодні своїм лайком вони підтримують антибожу, в принципі, позицію. Мені єдине, що хотілося написати сумно. Не агресувати абсолютно, а просто написати сумно. Але я не написав, я взагалі не втрутився. Єдине, що не стримався і набрав до Юри. Ми власне, з того і виникла ідея, з тої розмови, виникла ідея сьогоднішнього ефіру. Але ми повинні, ще раз говорю, агресія, вона нічого не вирішує. Тому що, от, знову ж таки, мені ж неприємно, коли я читаю, так само, як, скажімо так, наші колеги,
інколи відомі, вони ж рупори. Ви ж, сьогодні наші зміни – це четверта влада. Але навіть ці люди, наші лучани, колишні мої колеги, коли ми не раз з ними пересікалися, дозволяють собі відверто в постах писати геть попів, там, вони нікому не потрібні, вони взагалі заважають суспільству, вони як воші на тілі нашої там, спільноти. Ну, тобто, воно не гарно і з одного боку, і з іншого боку. Я дозволю просто пояснити, бо ми так говоримо, розуміючи, про що ми говоримо, а частина глядачів точно не розуміє. Два слова. 12-й канал зняв сюжет на тему, власне, от того, що агенція «Партизан» вивісила символ рівності і що з того вийшло, хто його засудив з позицією депутата Романа Кравчука і так далі. І після того, як цей сюжет, ми показали всі думки, ми дали думку психолога, ми були максимально об'єктивними і не ставали ні на чий бік в цьому сюжеті. І після того ми отримали критику і з боку прихильників ЛГБТ, які сказали, що ми не об'єктивні, ми їхню значить, позицію не розкрили. І з боку, власне, активних опонентів цього питання. Один з головних аргументів, який називають люди, які за рівність, не кажуть, це любов. Бог – це любов. Дві головні заповіді Божі – це люби Бога і люби ближнього. Що ми поганого робимо? Що тут поганого? Люди не агресують, люди просто люблять одне одного і не хочуть, аби їх суспільство за це засуджувало. Що ви на це скажете? Ну, в першу чергу, треба чітко собі зрозуміти, що хіть і любов – це абсолютно непов'язані речі. Любити, коли ми говоримо про справжню любов, це значно глибше поняття. І процент якогось інтимних відносин там насправді не є дуже великий. Любов – це вміти чути один одного. Любов – це вміти пожертвувати собою заради один одного. Любов – це терпіти один одного. Любов – це прощати один одного. Так чому це не може бути між двома представниками одної статі? Ні. Ми говоримо зараз про почуття. А ви хочете обов'язково примістити і, звичайно, хіть, умовно, ні, людську природу, коли Господь створив, да? Плодіться, розмножуйтеся, наповняйте землю. Тобто Господь чітко визначив, для чого Він дав нам відчуття, коли чоловік потребує жінки, а жінка потребує чоловіка. Для того, щоб ми наповнювали, умовно, цю землю. Так? Так. Тобто Господь чітко визначив алгоритм дій. Для чого Він дав нам, коли ми говоримо про почуття, якоїсь, бажання якоїсь тілесної близькості. Але, знову ж таки, Господь і чітко регламентував, якщо так вже грубо говорити, хто з ким має це робити. Не більше, не менше. Але коли говорити і спекулювати цим поняттям любов, от у нас любов, у вас не любов. Це, звичайно, хіть. Не більше і не менше. Тому що це неприродні. Про те, чому? Тому що про це сказав Господь. Де сказав? Це записано в Святому Письмі. До речі, можна просто, я так зрозумів, що це записано в Старому Завіті. І в Новому, Новому теж. Є теж про так, це? Звичайно, тому що в Римській імперії якраз період, коли проповідував апостол Павло, це теж було, як би сьогодні сказали, нормальним явищем і звичним явищем. І апостол Павло чітко і недозначно в своєму посланні до Римської церкви говорить про те, що люди, отуманені в розумі, роблять мерзенні речі. Він мав на увазі саме це, так? Так, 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 так. Угу. Він чітко далі розписує. Питання. Запитаю як батько. Так. Діти ростуть в суспільстві, діти подорожують світом, діти бачать різні ситуації. Як дітям, будучи християнином, як пояснювати дітям це?
Ну, як мінімум, просто відверто про це говорити. Як мінімум, читати священне писання, щоб вони знали чітко, чого вчить нас Господь, чого чекає від нас. Апостол Павло постійно повторює в кожному своєму посланні до кожного з нас, не тільки до священників, не тільки до монахів, а до кожної людини. Пізнавайте, що є воля Божа. Тобто покликання кожного, хто називає себе християнином, живучи своє життя, проживаючи своє життя, ходячи на роботу, маючи свою сім'ю, здобуваючи якісь там, маючи якісь кар'єрні успіхи, не забуватися про те, що він має вічну душу і що Господь його не просто так послав у цей світ, і що ця людина має прожити це життя наповнене змістом, з якимось сенсом, вона має виконати волю Божу, тобто якийсь замисел, який Господь має по відношенню до кожної людини. По відношенню до журналіста Господь має замисел, по відношенню до поліцейського Господь має замисел, по відношенню до воїна Господь має замисел. Тобто, щоб ми всі з вами жили гідно, як люди. Щоб ми з вами, знаєте, навіть в найскладніших, найкритичніших ситуаціях не втрачали свого людського обличчя, не втрачали своєї людської гідності. Щоб ми проживали це життя, щоб ми мали чисте сумління, щоб ми працювали над собою, щоб ми вдосконалювалися, щоб ми розвивалися. Це нормально. Іншими словами, не пояснивши дитині про Бога, про те, для чого він нам і для чого ми йому, про те, які в нас з ним стосунки, неможливо пояснити правильно оці речі. Пророк Осія в старому заповіті дуже гарно так говорить. Погине народ мій через те, що немає знання. Тобто наша проблема і сучасного християнства, воно в більшості своїй інколи дуже номінальне. Люди ототожнюють себе з християнством, це прийти на Пасху, посвятити пасочку, прийти набрати освяченої водички і посвятити зілечко. Але ну, це ж тільки зовнішні якісь атрибути релігійності. Насправді християнство – це, власне, от і є те, що Господь сказав людині. Те, як жити, як проживати, як реагувати на ці всі виклики, з якими ми з вами стикаємося щодня, насправді. Від маленького свого побутового рівня вдома до великих оцих глобальних проблем, про які ми сьогодні говоримо тут в цій студії. Чомусь, напевно, існує думка, от, можливо, навіть і наша розмова може натякнути на цю думку, що тема віри в Бога і тема ЛГБТ – це якісь дві різні речі. Але точно знаю, що і серед тих людей, які є представниками цієї спільноти, є люди віруючі. Є люди, які стверджують, що вони вірять в Бога. Я знаю, що, ну, а якщо ти віруючий, ти, напевно, що і дотримуєшся правил життя християнської спільноти, зокрема, ходиш на сповідь. Скажіть, будь ласка, отче, якщо є вправі питати таке, чи були у вас випадки, коли до вас на сповідь приходили люди з спільноти ЛГБТ, і, ну, взагалі, як це? Це люди, які розуміють, що це гріх, чи люди, які шукають відповідь на це питання? Ну, справедливості ради треба сказати, що так, звичайно, є такі люди. І єдине, що мене зараз насторожує так останні, можливо, роки, що вік цих людей зменшується. Тобто? Раніше це приходили люди, які ну, вже були певною мірою сформовані, як особистості більш-менш старші, середнього віку, які говорили, що в них є така проблема. То сьогодні ми стикаємося з тим, що про це починають говорити навіть підлітки. Угу. І от, власне, чому і важливою є така розмова. Тому що оце вже в цьому я бачу небезпеку, от це вже результат пропаганди. Вплив пропаганди, ви вважаєте? Того, що от це все нормально, і оце все модно, що це все в тренді, що все те, що вас раніше вчили, там віра, церква, це все ретроградство, що це все данина традиція, воно себе віджило. І от в них зараз триває оцей, знаєте, такий внутрішній еволюційний розлом. Вони, дискусія в них триває в своїх головах. Я не стидаюся з ними говорити, от там зі всіма, в нас є і молодіжний рух, і все, і я із студентами в академії. Я завжди намагаюся, там, чи коли на парах, чи коли в звичайних розмовах,
Максимально хочу якось віддалитися від свого віку і намагаюся говорити з ними відверто на різні теми. І ну, вони, дяка Богу, вони не стидаються, вони говорять. І я бачу, що, знаєте, сьогодні в них дуже багато дискусій внутрішньої. Тому що десь внутрішньо вони відчувають, тому що вони, от ті, що я знаю тих дітей, ми завжди їх вчили бути чесними, відвертими з собою. Ми вчили їх приходити до нас. Вибачте, уточнюю, ви кажете, внутрішня дискусія. Так. Дискусія стосовно ставлення до ЛГБТ чи стосовно ну, своєї ідентичності, скажімо так? В більшості своїй дискусії стосовно ставлення. Угу. Тому що от подружка сказала, що це нормально. Там, от там, ну от по телевізору говорили там про те. Тобто, чому і виникло бажання навіть десь вивести нашу цю дискусію на рівень студії, тому що я бачу цю проблему. Я не бачу, ми почали з того, що я не бачу проблеми в тому, бо воно було, є й буде. І я знаю, що не в нашій з вами силі зробити так, щоб цього явища не було в нашому суспільстві. Воно було. І ми наголосили на тому, зрештою, що це й право кожної людини, як вона хоче жити. Будь ласка. Моє питання і моє, грубо кажучи, якесь таке зауваження, бажання втрутитися в цю розмову, щоб ми не возводили це в ранг нормальності в національному масштабі. Щоб ми не пропагували це з екранів наших телевізорів. Тому що в цьому проблема. Якщо людина, подорослішавши, сама собі визначить жити без Бога, це право людини. Якщо людина, подорослішавши, вирішить собі сама жити в якійсь із субкультур, це її право. Ми зараз не говоримо про наслідки, до чого це приведе, але ми говоримо, що це її право. І більше її того, вибір. І Господь дає людині це право. Знаєте, на запитання, чого не може зробити Господь? Господь не може спасти людину, якщо людина сама йому не дасть на це право. Господь дає, от власне, це в цьому найбільша цінність християнства, да? І Господь створив нас вільними. Вільними настільки, що Він дає навіть людині право обрати. Якщо ти хочеш жити так, живи так. Але інше питання, ти повинен розуміти, що завжди буде якийсь наслідок. Ми говоримо про наслідки, ми говоримо, і це наше покликання, як священників, говорити, що не робіть цього, тому що зробивши оце, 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 у нас буде проблема, і того я говорю, що у нас буде проблема в країні, якщо ми винесемо це в ряд національної ідеї. У нас буде проблема з демографією. У нас буде проблема. Що ви скажете, знову ж таки, з вашого дозволу повернусь до теми ймовірної сповіді такої людини. Людина приходить і каже, отче, в мене є такий потяг, але я розумію, що ні, навіть питає, це гріх, і якщо це гріх, то що мені робити? Що ви такій людині кажете? Те, що кожній людині по відношенню до кожного гріха, з любим гріхом треба боротися. В принципі, ми для того і приходимо в церкву, ми говоримо перед лицем Божим про свою неміч, ми просимо Бога допомоги, щоб нам з нею боротися. Знаєте, є такий в Древньому Патеріку дуже гарний такий випадок, ну він так описаний у формі притчі, але він дуже красномовний. Коли преподобний Макарій Єгипетський, перебуваючи в постелі, побачив, як в бік одного із монастирів іде сатана, обвішаний різними горщиками. І каже до нього, слухай, а що це, куди ти йдеш і що це тебе за горщики? Він каже, та йду в монастир, до братії, а в горщиках що? А в горщиках, каже, різні наїдки, хто які з них любить. Тобто ідея цієї притчі в тому, що насправді сатана нічого не видумує нового. І дуже часто навіть люди говорять такі фрази, ну що ж я буду ходити, я завжди каюся в одному там самому. Тому що в більшості своїй, у кожної людини завжди є одні ті самі звички. Шкідливі, і гріховні навики. І ми по великому рахунку впадаємо завжди в одні ті самі прогріхи. Хтось постійно кається в тому, що багато їсть, хтось кається, що не може нічого зробити з алкоголізмом, в когось проблема з наркоманією, в когось проблема з ігроманією, в когось проблема з заздрістю, в когось проблема з агресією, в когось проблема в тому, що він не може обоздати свою плоть.
Це теж дуже поширено, тому що є різні люди. Є одні люди, які більш-менш спокійно до цього всього ставляться, вони себе абсолютно нормально собою володіють, а є люди, які дуже розпалюються. В цьому теж є багато причин, чого людина себе до цього доводить. І тут, от, власне, от з цього і починається, знаєте, оця точка, звідки йде оця розвилка. Коли людина не працює, я це так дуже грубо назву, з буйством своєї плоті, людина починає потім виявляти і пробувати задовільняти свою плоть в різний спосіб. От я так для себе, йдучи на цю передачу, виписав різні типи сексуальності. Так? Вони теж до нашої теми тотожні. І так цікаво, є, от, наприклад, автосексуальність. Я це вперше прочитав, коли готувався, йдучи на передачу. От. Для автосексуалів не мають значення статі, орієнтація чи зовнішність інших людей. Вони здаються собі настільки привабливими, що ніхто навколо не може з ними конкурувати. Тобто подобаються самі собі. То це ви що цитуєте? Це з Вікіпедії. Ага. Так, люди добрі, це звичайна самозакоханість. І до самозакоханості додана ще пристрасть блуда. Таких інших речей, наприклад, там от є там об'єктом сексуальність. Це люди, які відчувають потяг до неживих предметів. Старий приклад. У 2007 році колишня американська військова Еріка Латур Ефель офіційно вийшла заміж за Ейфелеву вежу. Ну це ж абсурд, правда? Коли Юра мене знає стільки років, коли я вам скажу, що знаєте, я себе уявляю ототожнюю, що я марсіанин, ви ж посмієтеся з мене. Але коли ми говоримо всерйоз і це виносимо на рівень Вікіпедії, на рівень наукових статей, ми кажемо, ну що зробиш, такий час, оце ж такі тепер вияви. А як працювати з буйством своєї плоті? Як мінімум стриманням в їжі, як мінімум більше фізичної праці. Тобто силою волі? І силою волі в тому числі. А ще? Як мінімум, це не осудженням інших ближніх, а більше звертати увагу на самого себе. Тому що воно так пов'язано буває, що тільки ти когось осудив, це означає, що ти не приділив часу собі, а дуже багато часу виділяєш на когось, і воно починає в тобі рости. І, знаєте, коли людина дуже самозакохана, вона себе шкодує, вона себе лілеє, і, відповідно, плоть вимагає всього все більше і більше і більше. От люди, які мають, наприклад, ту саму пристрасть більше поїсти. От кожен може перевірити, скільки б він не їв, йому все рівно хочеться їсти. Людина, яка випиває, скільки б вона не випила, вона завжди хоче випити. Їй здається, що вона от ще зараз вип'є, і їй буде краще. І так з кожною пристрастю. Вона має таку здатність рости. І тоді вже виливатися у всякі потворності. Колись була така навіть пристрасть, доходили до абсурду, до гортанобесія. Коли вже там різними наїдками і потім і в Римській імперії це було дуже поширено. Як ще раз повторіть? Гортанобесія. А, гортанобесія. І потім брали пір'ям і лоскотали собі горло, щоб це все з себе вивергати і далі їсти. Це був цілий культ. Але ж здорова людина, дивлячись на ці речі, розуміє, що це ненормально. А давайте якісь, ну, так от, до максимальної практичності, знаєте, от, приходить людина в спортзал, аби оздоровити своє тіло, і тренер пише, там, значить, так, сніданок, з'їж то-то-то-то, там, значить, потім прийди в спортзал, зроби кардіо на годину, потім на обід з'їж те-то, потім приїдь на... Коротше, от дає їй інструкцію, що робити, аби тіло було здоровим. Дайте інструкцію, щоб душа була здоровою, що потрібно робити. Зранку прочитати 5 молитов, потім піти в церкву. Ні. Знаєте, найперше треба для себе, як для людини, спробувати порозмірковувати, що я роблю взагалі на цій землі. І невже це так все просто? Да? От я завжди так сміюся. Це людині складно. Сказати, почитати 5 молитов набагато простіше. Ну, бачите, в тому то і відмінність християнства від язичництва. В нас нема такого, що ми там з Богом, у нас відносини там на рівні товару транспортне накладної, що от ми тобі відчитали, будь ласка, відцепись, ми все зробили, ми тобі жертву принесли, відстань від нас. Богу, в яке вірять християни, потрібне людське серце.
Господь хоче, щоб ми мали чистий з вами розум, розсудок, щоб ми дивилися і чітко розуміли, що є правда, що неправда, да? Що ми жили. Знову ж таки, повертаємося до того всього, про що ми говоримо, з цінностями, з гідністю людською, зі вмінням до самопожертви. Тобто, оце християнство. Тому такій людині спочатку треба просто зрозуміти, для чого ти живеш. Тому що я, знаєте, завжди кажу, от дуже страшно мені насправді за людей, які сьогодні відверто кажуть, там нема Бога, я в це не вірю, це все дурниця. І мені за них страшно. Ну, мені... Ви зі складного почали? Ну, типу, ви кажете, для початку зрозумій, для чого ти живеш. Так, слухайте, це, напевно, найскладніше, що в житті буває. Ну, я, мабуть, десь суб'єктивно до цієї ситуації підходжу, тому що я сам такий, я колись там, перший раз в церкву прийшов, посповідався, причастився, коли мені було 25 років. До того я жив, просто собі жив. І поки я не почав задати запитання, для чого я живу, і не вже просто там атеїсти, там комуністи праві, що я як лампочка колись просто погасну і мене не буде, тоді в мене виникло запитання, почекайте, а любов, да? А для чого тоді любити? Якщо от воно все сьогодні, там, в межах 20 років. Знаєте, оці всі наші відносини з рідними, з мамою, з батьком, з дітьми, з коханими людьми, вони мають сенс у світлі слів апостола Павла, який каже, любов ніколи не перестає. Коли немає вічності, коли немає цього всього, якось страшно тоді жити. Для чого? І десь щось внутрішнє в нас підказує, що ні, це не просто так. Подивися, да, навіть Кант казав, дві речі мене дивують в цьому світі. Зоря на небо над головою і внутрішній закон, який в мені. Тобто навіть він, будучи да, фізиком, філософом, і то він розумів, ну якось воно не все просто так. А це те, про що казав премудрий Соломон, що Бог вічність поклав людині в серце. Кожна людина час від часу в своєму житті, чи досягнула вона багато щось в кар'єрі, в житті, в іншому. Інколи, здавалося, всі зовні дивляться на цей інстаграмний образ і думають, ото щасливий чоловік. А ти з ним говориш наодинці, він каже, ви знаєте, мені чогось не вистачає. Оце та місцина, знаєте, яку можна заповнити тільки вірою в живого Бога. Не оцею бутафорною, коли там, Господи, я відкуплюсь, я поставлю тобі 40 свічок, я поставлю тобі там ще щось зроблю, теля заколю. Ні. Отут дуже важливо, знаєте, от, відчути, що оцей Всесвіт, це все не просто так. Що ти частина цього Всесвіту. Що тебе Господь не просто так привів на цю землю, що ти повинен прожити це життя з сенсом, з логікою, з натхненням. Ти не повинен просто його відсидіти, тих своїх 60, як каже Давид при силі 80 років, як сіра миша, всього боячись. Ти повинен як людина розкритися. Тоді цікаво жити, тоді ти зовсім по-іншому починаєш дивитися, тоді ти по-іншому починаєш сам до себе ставитися. Тоді самому тобі стає дико і незрозуміло, як так? Я не можу відмовитися від чашечки кави. Кава мною володіє, я розумна людина, homo sapiens, а мною володіє кава. Я не можу відмовитися від шматка ковбаси. Як так? Як так? Я дивлюся і спостерігаю за своєю улюбленою собакою, і коли в неї там пориви, як ми кажемо, до любові, вона біжить і сцепу зривається, її нічого не може спинити, і вона без розбору бігає, і кого хоче, того й ловить. Ну я ж маю якось відрізнятися від цього всього. А в чому моя відмінність від тваринного світу? А в тому, що я вмію мислити? А в тому, що я вмію аналізувати? А в тому, що я вмію якось розділяти, що я вмію себе стримувати? І в неї природній інстинкт, і в мене природній інстинкт. Але тим я відрізняюся від тварини, що я вмію його стримувати. Я володію собою. Оце призначення людини. І вертаючись до мого питання про те, чому треба починати з відповіді на питання, для чого я живу, для чого я в цьому світі, то попри всю його складність, я так просто от підсумую все вами сказане, попри всю його складність, з нього справді потрібно починати, тому що без розуміння цього нічого іншого нічого інше не буде справжнім в цьому житті. Так, так, однозначно. Власне, знову ж таки, до питань ставлення до ЛГБТ, до їх присутності в нашому інформаційному полі і так далі.
Ну, взагалі, суспільна мораль, якщо будемо такими поняттями користуватися, вона міняється з часом, попри те, що вона і тоді, і зараз умовно ґрунтується на християнських цінностях. Ну, скажімо, не знаю, там умовно тема присутності зображень людей в купальниках раніше була мало що не табу, просто десь там умовно на бігбордах. Тема татуювання на людському тілі так само не була настільки популярною і ну нормальною, як зараз. Тема там, не знаю, наприклад, в принципі, культура там і культ тіла, так, тому що так само не було надбанням якоїсь такої громадської свідомості. Зараз все по-іншому. Зараз по-іншому все сприймається. Зараз, наприклад, там, якщо раніше, якщо навіть казати про такий приклад, жінка з непокритою головою в храмі раніше це було неможливо уявити, то зараз це мало що не норма. Там. Ну, тобто ви ж не виганяєте людей, жінок з церкви, які приходять з непокритою головою. Тобто толерантність отця до людського гріха, якщо казати такими термінами, вона знижується. Ну, як взагалі тут бути? Ну, тобто, якщо цей гріх ми тепер сприймаємо, як, ну, я поясню просто глядачам, виправте мене, якщо я помиляюся, татуювання на людському тілі церква вважає гріхом, правильно? Так. Тому що це зміна того, що так. дав нам Господь. Так. Це втручання в те, що дав нам Господь. Власне, така сама логіка і в зміні гендеру, так? Тобто, ти міняєш природу свою, дану Богом. Тут чому цього не може бути? Якщо тату-салони на кожному кроці, якщо це, ну, типу, майже норма, то і це стане скоро нормою. І все. І ми з цим змиримося і скажемо, ну окей, живемо з цим далі. Ну, я вам навіть більше скажу. Я можу тільки підтвердити, що все це стане нормою. І про це навіть говорив Господь Ісус Христос. Якщо там кому буде цікаво, може почитати там Євангелію від Матфея після 23-го розділу. Коли ученики в нього запитали про останні дні, він чітко і недвозначно почав описувати всі ці події, які ми зараз з вами проживаємо. І про те, що і любов багатьох охолоне, і від віри люди будуть відходити, і байдужіти будуть, і про війни, і про епідемії. Він про це говорив. І сьогодні, мені здається, мета навіть нашої розмови не спробувати спасти світ від цього, ми його не спасемо, це не в наших силах. Ми просто, це наш, знаєте, інколи обов'язок говорити, тому що є така приказка древня, інколи мовчанням зраджується Бог. Ми повинні говорити, а далі кожна людина осібно, вона вправі визначатися, як вона буде жити, які цінності вона буде сповідувати і що вона буде робити. Насправді нічого нового не відбувається. Да? От там зараз наше суспільство, я зараз читаю дуже гарно, взяв для себе книгу, щоб просто розуміти логіку цих всіх речей. Вона, здається, називається «Влада гідних», там про поняття меритократії, про різні устрої. І, тобто, ну, візьміть це сама меритократія, це ж нічого нового. Це ще про неї говорив ще Платон в своїй, да, там, в праці «Держава», коли він там, як він бачив державу, як хто які пости має займати. Що це мали бути люди талановиті, обдаровані, які своєю працею, своїм натхненням чогось досягають в житті. І це правильно, в основі своїй, так? Але в того самого Платона заразом з цим обов'язково йшла ще і моральна складова. Сучасні прихильники меритократії все те саме взяли від Платона, тільки забрали моральну складову. І от в цьому, на мою думку, криється найбільша небезпека. Тому що коли людина без моральних цінностей, без того всього буде досягати вершин, вона завдяки своїм знанням і вмінням може наробити дуже багато біди. Мораль – це завжди був такий як стримуючий чинник. Він допомагав людям, не дивлячись на те, скільки в тебе є грошей, не дивлячись на тебе, який в тебе є статус, не дивлячись на тебе, які тобі Господь подарував дарування там інтелектуальні, вона завжди казала, там не гордись, там не будь занадто жорстокий. Ну, тобто вся сучасна Європа насправді, вона побудована на християнських цінностях. Все мистецтво в сучасній Європі, воно побудовано на християнських цінностях. Всі університети найсучасніші Європи, найпрестижніші, це колишні християнські університети.
Інше питання, що сучасне суспільство вирішило, що тепер нам ця основа не потрібна. Ну, знову ж таки, це суспільство має на це право. А моє завдання як священника, як християнина, просто про це не мовчати і говорити. Бо, знаєте, коли вже діти до нас, які наші діти, які кожної неділі на богослужінні, які кожної неділі беруть участь в наших волонтерських різних міроприємствах, активні, молоді діти, студенти, коли вони приходять і запитують, а як правильно, я просто собі зробив висновок, що я як священник недоопрацьовую. То той самий пророк Осія, який казав, що погине народ мій через те, що немає знання, він потім додав, а знання уста священника бережуть. Тобто, коли священники мовчать, коли священники не займаються тим, чим треба, народ гине від нестатку знання. Того наше покликання, завдання – говорити, а не змінювати. Ми не можемо змінити. Інколи Господь не може змінити, тому що людина йому такого права не дає. Ну, то ми з вами точно не змінимо ані нашого суспільства, ані що. Але те, що про це говорити так само відверто, ну, мені здається, це треба. Якщо люди, які обурилися за цей прецедент, який стався в Луцьку, і відверто почали писати всі про це в інтернеті, ну, вони ж мали право написати своє обурення? Мали. Ну, то якщо вони мали право написати про своє обурення, мені здається, що і ми, які поки що представляємо більшість цієї країни, ми теж маємо право говорити свою думку. Тому, якщо ми говоримо про рівність, мені хотілося, щоб наша меншість не забирала права в більшості теж висловлювати сміливо свою позицію. І не називали це обов'язково відразу приниженням чи позбавленням когось прав. Ми нікого ніякого права не позбавляємо. А, власне, так є завдання і нашої програми – говорити про це. Ми щотижня запрошуємо в студію священників і говоримо про речі, які важливі для християн і важливі для розуміння, мені здається, будь-якої людини, яка живе зараз в Україні і є українцем. На цьому будемо дякувати отцю Костянтину. До нових зустрічей в ефірі програми «Духовна абетка». До зустрічі.